Alan Wake 2 – це саме той рідкісний випадок, коли тебе запрошують на круту вечірку, де має бути страшно, захоплююче та загадково. Ви заходите і спершу все дійсно так. Атмосфера шикарна, графіка вражаюча, сюжет інтригуючий. Але згодом розумієш, що всі ці головні фішки показали ще на самому початку. А далі лише ходіння по колу. Почнемо з того, що гра дійсно виглядає чудово. Це як картина, яка ожила. Ліси, де кожен лісточок дихає, ліхтарі, що створюють ідеальні плями в темряві. Remedy зробила все, щоб ви відчули себе у світі, який одночасно і реальний, і ні. Але ось що цікаво, ця краса швидко стає звичною. Ти бачиш один темний ліс, виходить, що ти побачив всі варіації темного лісу. Ти бачиш дивний будинок, їх теж багато і вони, в принципі, однакові. Окей, ще одна вуличка, де немає нікого і є тільки відчуття, що за вами спостерігають. Так, ми вже теоретично бували в цих місцях, а впродовж гри ці локації стають для нас одноманітними. Графіка шикарна, це 100%. Але коли ви проходите 10 годин у тих ж самих локаціях, враження стираються, і магія починає слабшати. Сюжет Alan Wake 2 – це як серіал, що починається з кричущого лозунгу «А тепер ловіть інтригу». І ти реально, як дитина, перші 10 годин ганяєшся за цим метеликом. Але потім сюжет починає буксувати. Те, що на початку виглядало як заплутана мережа загадок, поступово перетворюється в набір під назвою «Тому що так треба». Перші години ти буквально всотуєш кожен шматочок інформації. Що сталося з Аланом? Як це пов'язано з містечком Bright Falls? Чому все виглядає так, ніби реальність і вигадка переплилися? Ти відчуваєш себе справжнім детективом, але потім сюжет починає сипатися. І тут починаються ігри з свідомістю та реальністю. Вони працюють на сюжетний рівень, даючи йому такої цікавої глибини. Питання про межу між вигадкою і реальним світом. Спроби розкрити, чи все це творіння уяви героя. І це дійсно цікаві теми. Але, на жаль, кілька сюжетних твістів настільки очевидні, що ти вгадуєш їх за декілька годин до того, як вони стаються. Ось ти сидиш і думаєш такі: ага, ось цей персонаж точно буде не таким, як здається. І так воно становиться, так воно стає. Remedy явно намагалася побудувати напругу. Але якщо ти грав у кілька трилерів та дивився відповідні серіали, ці ходи для тебе доволі очевидні і це тебе не здивує. Спочатку все розвивається цікаво. Ти збираєш підказки, стежиш за загадковими подіями, шукаєш сенс у кожному шурхоті. І здається, що ось ти натрапиш на щось велике та грандіозне. Але тут починається дивна штука. Головна героїня Сага Андерсон просто каже: «О, я знаю, треба йти туди». Стоп! Звідки ти це знаєш? У нас же ні доказів, ні зачіпок, нічого. А вона така: «Я просто знаю». І всі навколо такі: «Ну, якщо вона так сказала, то значить ок». Слухайте, це ж детективна історія, а не шаманський якийсь сеанс з киданням кісточок. Якщо серйозно, то відсутність логіки в розслідуванні реально мене вбиває. Тобто, я люблю містичні штуки, але навіть у світі, де є монстри і голоси в голові, хочеться хоч трошечки здорового глузду. Куди поділися зачіпки? Аналіз якихось там подій. Натомість ми маємо напівмістичний «я знаю, бо я знаю», що повністю руйнує детективну складову. Ні, там є дошка розслідування, і ми начебто створюємо детективний якийсь там алгоритм. Але це все притягнуто так за вуха, просто не передати словами. Сага – це не персонаж, це функція. У неї є інтуїція, і вона просто ходить і видає готові рішення. Монстр виліз на неї з пітьми – о, ну ок. Хтось там помер – о, дивно. Її реакція настільки спокійні, що я спочатку думав: почекай, може це просто початок, вона не розкрилася, може вона там емоційно поки не може це сприйняти, якось відчудження в неї якесь емоційне. Ніфіга. І це стосується всіх персонажів. Люди тут реагують на жахіття навколо так, ніби це буденність. Типу, в лісі гуляють демонічні істоти, а вони: «О, ні, знову треба брати ліхтарик». Додайте хоч трішечки справжніх емоцій. Хай хтось, там, не знаю, заверещить, що типу: «Бляха, що це коїться?»
Ні. Сюжетна мотивація персонажів стає настільки натягнути, що ти вже перестаєш їм співчувати. Знову ж таки, о, монстри! Ну, гаразд, ідемо далі. О, це магічний ліс. Цікаво. Сага здається найбільш спокійним детективом у світі. У неї емоцій рівно 0. Як і у всіх, в принципі, навколо. Здається, сценаристи вирішили, що гравцям і так буде страшно, тож емоційну складову нам не потрібно якось додавати та загострювати. Сага поводиться як працівник офісу, який на автоматі просто виконує свою роботу, без якихось там питань або там реальних здивувань, без особливого ентузіазму. Зіткнулася з тінями з пекла? Ну, цікаво. Ну, типу, це типова справа в ФБР. Ну і знову навколишні люди взагалі ніби працюють з принципом «вона сказала, ми це зробимо». Ніхто не ставить під сумнів її інтуїцію та її рішення, та і не питає, а чому саме нам потрібно йти в ту чи іншу локацію. Всі просто слухняно йдуть за нею. Чесно, я вже намагався уявити собі сцену, де хтось каже: «Слухай, а ти взагалі нормальна? Чому ми тут? Яка заціпка привела нас сюди?» Не те, що ти просто поставила фотографії і в собі в голові придумала, що це має зв'язок. Тож, приступаємо до головного питання. Чи реально сюжет хороший? Якщо коротко, середній. Він непоганий для відеогри, але далеко не той рівень, який можна було б назвати видатним. Ідея гри хороша, але реалізація страждає від передбачуваності, браку глибоких відповідей і не дуже емоційних персонажів. Remedy, здається, більше фокусувалися на створенні атмосфери, ніж на сильному сюжетному каркасі. Для порівняння, якщо сюжет першого Алана Вейка міг похвастатися унікальним поєднанням трилера і надприродного детективу, то друга частина намагається наслідувати цей стиль, але виглядає вже менш фокусовано і цілісною. Вона хоче здивувати, а натомість визиває в мене, наприклад, просто ефект підняття брови. Гра починається з неймовірної напруги. Ти відчуваєш себе учасником марафону, де кожен крок може бути останнім, але потім гра просто сповільнюється. Раптово. Ти розумієш, що просто блукаєш туди-сюди, збираєш якісь підсказки, якісь тексти, які, в принципі, нічого загально не пояснюють. І слухаєш монологи, які ніяк не рухають сюжет. Да, вони можуть надати якоїсь цілісної емоційної окраси, але не настільки глибше, щоб це рухало сюжет. Саспенс, який так старанно будували в першій половині гри, просто випаровується. Ти вже не боїшся, не дивуєшся, а просто виконуєш черговий квест. Гра втрачає темп і починає нагадувати ту вечірку, на якій всі вже пішли додому, а ти залишився, щоб дожерти ці канапки. Розробники явно намагалися грати на глибших темах. Тут є роздуми про творчість, про страх перед невідомим, внутрішню боротьбу та про темряву, яка може бути в кожному з нас. Але проблема в тому, що ці теми подаються уривками без нормального завершення. Ти ніби заходиш у кімнату, щось хочеш прочитати на стіні, але це настільки там запилено, що ти не можеш це розібрати. Але потрібно трошки і похвалити. Деякі сцени виглядають дуже атмосферно. Моменти в підсвідомості – це дуже метафоричні простори, де реальність змішується зі снами. Але ці епізоди не розвивають сюжет, а просто додають до загальної естетики. Красиво – так. Глибоко – не дуже. Alan Wake 2 – це гра, яка любить експериментувати. І ось одна із найпомітніших фішок. Після кожної глави нам включають пісню, яка начебто має закріпити пережиття емоцій або створити певний настрій. Але знаєте, що було в мене на думці? Це що, серіал Netflix? Де, в принципі, в титрах я слухаю якусь пісню, яка може спонукати мене на те, що я її скачаю з Spotify. З одного боку, я розумію, чому вони це зробили. Це стильно, це дає грі особливий серіальний вайб. Ти закінчуєш главу, екран темніше і починається музика. І ти такий, це як в якомусь там фільмі або серіалі. Можливо, десь в офісі Remedy висить дошка, де написано «давайте будемо створювати кіно». Але ось у чому проблема. Іноді це виглядає як не мистецький вибір, а як бажання продати саундтрек окремо. І я серйозно в деяких моментах ловив себе на думці, що мені, в принципі, хочуть вже продати саундтрек, який, напевно, там вийде на вінілі окремо. Музика у грі повинна бути частиною моменту. Вона має підсилювати емоції прямо зараз. Страх, напругу, тріумф, біль. Але коли трек
ставлять наприкінці глави, це відчувається як щось відокремлено. Ти щойно пройшов напружену сцену, пережив жах або там драму, і тут бах! Вмикається пісня, яка, в принципі, на мій смак, не завжди пасує до тих подій, які відбувалися в цій главі. У музиці важливий контекст. Пісня має продовжити емоційний стан, а не становитися окремою паузою, яка вибиває тебе із наративу. У деяких моментах це працює, але в інших тон пісні взагалі не відповідає тому, що ти щойно пережив. І це створює дивний дисонанс. Ти намагаєшся осмислити сюжет і події, а тут якась пісня, яка така «Гей-гей, поговоримо про тьму». Часом виникає враження, що пісні додавалися лише для того, щоб просто бути. Пісня заради пісні. В принципі, Remedy, напевно, цим хотіли підкреслити, ми ж артхаус-студія і робимо оригінальні проекти. Але так, ця оригінальність часто виглядає зайвою. Було б цікаво, якщо, до прикладу, пісні впліталися в самі сцени. Наприклад, ти граєш і чуєш, що десь вдалі звучить по радіо, в прийомнику, або, там, не знаю, в якомусь ресторані, або там лунає в моменті ця музика, коли герой знаходиться в стані, який відповідає тону цієї пісні або напрузі. Це зробило би пісні частиною гри, а не окремою прикрасою. Тоді б це працювало. Це підсилювало б атмосферу і не виглядало як маркетинговий хід. І головне, моменти з живими акторами. Це реально справжня родзинка гри. Саме тут ти починаєш відчувати, що персонажі можуть бути справжніми людьми. Ці сцени додають глибини, робить історію більш кіношною, і найголовніше, актори грають реально з душею. Коли ти дивишся на ці реальні вставки, персонажі починають розквітати. Вони виражають емоції, які іноді складно передати через модельки з цифровим обличчям, навіть якщо графіка в грі шикарна. Ці моменти нагадують тобі, що Remedy – це не просто про ігри, а й про розповідання історій через усі можливі медіа. Це не просто трюк, це свідомий підхід, який додає атмосфері гри кіношності. Особливо круто, коли ці кадри гармонійно вплітаються у наратив і створюють ефект занурення. Але проблема в тому, що якість цих сцен контрастує з ігровим сюжетом і персонажами. Коли ти дивишся на реальних акторів, які чудово грають свої ролі, ти одразу помічаєш, наскільки плоско виглядають персонажі в самих геймплейних сценах. Уявіть собі, у реальних кадрах актор передає справжній страх, гнів чи радість, або збентеженість. Ти віриш кожному руху, кожному слову. А потім переходиш до геймплею, і героїня видає стандартний ігровий вираз обличчя «Дивно» або «О, монстр, цікаво». І це моментально вибиває тебе з емоційного занурення. Реальні сцени настільки яскраві, що вони починають тягнути ковдру на себе. Тобто ти більше запам'ятовуєш акторів, ти більше запам'ятовуєш ці сцени та і очікуєш більше ці сцени. Тобто більше запам'ятовуєш акторів, які передали емоцію, ніж саму сцену з гри, яка мала бути центральною. В результаті, замість того, щоб зміцнити історію, ці вставки підкреслюють слабкість цифрових персонажів у ігрових сценах. Особливо це помітно з героїнею Сагою Андерсон. В реальних сценах акторка чудово грає. Ти віриш у її страждання, збентеженість, розгубленість, тривогу та невпевненість. Але коли ти повертаєшся до ігрової частини, вона перетворюється в майже беземоційне NPC, який просто відпрацьовує завдання. І це сумно, тому що виглядає, ніби реальні кадри існують в окремому, більш якісному вимірі, ніж усе інше. Комбінація реальних кадрів і геймплею – це шикарна ідея, яка могла б бути однією із головних сильних сторін гри. І в багатьох моментах, в принципі, воно і є таким. Але проблема в тому, що цей контраст більше шкодить загальному сприйняттю, ніж допомагає. Реальні актори буквально рятують персонажів від емоційної пустоти, яку ти отримаєш в процесі геймплею. Ще одна із найбільш цікавих рис Alan Wake 2 – це її здатність балансувати між серйозністю і сюрреалістичним, майже комічним хаосом. Це як ніби дивитися на азійські фільми жахів. Ви точно знаєте, що станеться якась дурня, але вам дуже цікаво побачити, як цю дурню будуть розвивати або комбінувати з якимись іншими подіями. Remedy завжди були майстрами створювати сюрреалістичні моменти. І тут вони пішли далі.
У грі трапляються сцени, які не лише лякають, а й змушують тебе підняти брові і сказати, що це за фігня відбувається. Наприклад, неочікувані музичні номери, моменти, коли реальність зливається з вигадкою, або комічні перебільшені події, які нібито, не знаю, впали в цей сюжет з іншого якогось сюжету, іншого жанру. Уявіть, ви досліджуєте темний ліс, а потім бабах, ви в якомусь дивному телешоу, де все виглядає, наче його режисував Девід Лінч. Це може виглядати абсурдно, але в той же час ти сидиш і думаєш: слухай, це доволі круто. Цікаво, а що далі вони додадуть? Чи будуть якісь такі дурниці, які ти не очікуєш? Такі моменти додають грі унікального шарму. Вони руйнують очікуваність та змушують тебе виходити за рамки традиційного сприйняття серйозної історії. Ти вже не просто гравець, який хоче зрозуміти, хто вбивця, або що тут відбувається, або як це побороти. Ти дослідник сюрреалістичного світу, де все може змінитися в одну мить. І це приносить азарт. Кожен раз, коли гра стає дивною, ти відчуваєш себе як дитина на ярмарку. Типу: «Воу, а що ще вони покажуть? О, а вони будуть ще дурніше щось робити?» Щось в такому плані. Це додає грі, можливо, цієї необхідної динаміки, особливо в тих моментах, коли вона починає дуже сильно просідати по головному сюжету. І це додає доволі дивної, але живої емоційної нотки. Однак ця дивина має і зворотній бік. Коли ти тільки що пережив напружений момент, де герої боролися за своє життя, і тут раптово з'являється щось комічно абсурдне, це може зламати загальний тон сцени. Наприклад, один момент може бути повним драматизму, а наступний виглядає так, ніби його вставили з іншого жанру, якогось комедійного або фанфіка. До прикладу. Іноді це чудово працює, але інколи ти просто не розумієш, як це все можна поєднати і поєднується. У серйозних сценах, коли гра хоче, щоб ти співчував героям або переживав за їхню долю, ця дивність може здатися зайвою або збиваючи з пантелику. Важливо підкреслити, що це не обов'язково є критичним мінусом. Швидше, це робить гру унікальною і непередбачуваною. У якісь моменти ти перестаєш очікувати серйозності. Граючи, ти починаєш шукати ці комічні моменти або сюрреалістичні сцени, як мисливець за скарбами. Може, це і погано, що це стає головною фішкою гри, заради якої ти далі продовжуєш грати. Ця гра наважується виходити за рамки стандартного сприйняття. Вона бавиться з твоїми очікуваннями, створює моменти, які залишаються в пам'яті, навіть якщо вони здаються трохи зайвими. Alan Wake 2 – це проект, який балансує між геніальністю і недоліками, між красою і хаосом. Вона сміливо експериментує з формою подачі, поєднує ігрові сцени з живими акторами, додає сюрреалістичності та дивні моменти, які дивують і викликають азарт. Але при цьому її тягне донизу слабка емоційна глибина ігрових персонажів, передбачуваність сюжету та моменти, коли дивність вибивається з тону історії. Ця гра більше про атмосферу, стиль і настрій, але не про сильний, продуманий сюжет чи детективну логіку. Ця гра зачаровує своїм виглядом, створює незабутній світ і змушує тебе захоплюватися кожною деталлю. Однак, коли справа доходить до розкриття історії та персонажів, вона іноді здається поверхневою. Тож, друзі, дякую вам за перегляд цього випуску. Це мої суб'єктивні емоції після проходження цієї гри. Вони можуть відрізнятися від ваших емоцій, від вашого досвіду проходження, і це нормально. Кожен з нас приймає продукти по-різному. Обов'язково залишайте коментар, що вам сподобалось або не сподобалось в цій грі. Також слідкуйте за нашими наступними випусками. З вами був Богдан, і це канал Даріус. Па-па!